289. Постанова ухвалена. Цей прокурор був позором прокуратури взагалі. І я сподіваюся, що наступний генеральний прокурор, який буде призначений, запропонований президентом, не буде таким самим. На жаль, ми вже двічі стали свідками того, що кадрові перестановки генеральної прокуратури були слабкими. Призначення Шокіна була помилка. Але не менша буде помилка, якщо президент знову внесе кандидатуру наступника Шокіна. Обговорюють і різні питання, але по суті це нічого не поміняє. Реформи прокуратури не буде, реформи судів не буде, до тих пір, поки прокурор буде залежний від президента. Роботи Віктора Шокіна на посаді генерального.